Добрий день. Слава Україні, слава ЗСУ. Інформаційний простір дуже переповнений, тому ваші прихильники просять вас допомогти їм розібратися з певними аспектами. Тому для початку давайте з'ясуємо певний момент, це те, що є дійсно інформаційна війна, і поясніть, будь ласка, на прикладі детальніше, щоб всім стало зрозуміло. Дивіться, ми з вами багато разів обговорювали цю срану гібридну інформаційну війну, яку веде Росія. Більше того, вона нарощується, ця війна, і вже є нові прояви, нові види, і нові дієві особи. Ви тільки подивіться з початку війни. Ви ж всі помітили, як з'явилося багато начебто розумних, а насправді просто заганджованих москалями брехливих ротів. От я вам наведу приклад одного із них. Юрій Швець. Всі чули такого? Давайте зараз от просто по полочкам розложимо, хто ж він є. Чувак називає себе експертом, блогером, дивляться його багато людей, питань нема. Чого? Бо навчився просто подавати оці всі привабливі інтриги, брехеньки, які розколюють просто суспільство. Він говорить те, що хочеться чути людям. Він сам... Та й дехто представляє його як знавця, бо бачите, пройшов школу в комітеті державної безпеки, називається «Сири-сири-сири». Ну, простими словами, це колишній розвідник КГБ. Як вони самі про себе кажуть, кегебісти, що колишніх кегебістів не буває. От вам і Швець, яскравий тому приклад. І я зараз вам це доведу, розложивши по полочкам, що він собою представляє. От хочеться, щоб ви просто протерли очі і просто перестали слухати ці рашистські консерви. Швець – це є рашистська консерва. Те, що він за походженням українець, це нічого не значить. Бо жодного... співчуття чи допомоги Україні своїми вкидами він не надає. Так чим же він займається, ця консерва? Цей чучело живе в Штатах, куди перебрався після розпаду Союзу. А займається тим самим, чим займався, в принципі, і раніше. Створив фірмочку, яка займається аналізом начебто з питань безпеки в міжнародному бізнесі, і прикривається нею. Насправді ж, просто відпрацьовує гроші своїх хазяїв і заробляє, спочатку, знаєте, як заробляє, спочатку прилипає до гучних справ, процесів, а потім на них хайпує. Ви подивіться свого часу, він взяв в розробку справу Литвиненка. Ну, нібито розумні висновки робив, отак зі сторони, як подивиться, да? А як показала практика, що це все робилося лише для одного, для того, щоб прикрити вину свого годувальника Путіна. От і все. Точно така ж сама картина була і справою Політковської, якщо ви вспомните. А вспомніть напередодні війни, як він раптом став охуєнним експертом. Просто, от просто охуєнним експертом із справ України, що саме інтересно. Бо йому раптом заболіло за Україну. І тепер це його тема номер один. Бачите, болить йому корупція наша. Подає себе борцем з путінським режимом. Аж смішно, ну три рази смішно. А потім ще подивіться, як він на початку війни активно розповідає про корупцію в Україні. Розкрадання західної допомоги. Про зрадників у владі. Напевно, теж думав, що Україну кацапи захватять за три дні. Треба ж було якось відпрацьовувати, блін, да? Ну, такий собі, знаєте, заробітчанин на темі України. А з усього, от якщо просто проаналізувати все, з усього видно, що має просто доручення від своїх хазяїв вносити розкол в українські справи. Все. І що саме характерно, от... ви не знайдете в нього ніде критики чи засудження Путіна. Іменно Путіна як терориста,
А чого б це? Ну от чого б це? Ви подумали? Бо його справжнє обличчя можна побачити на прикладі прогнозів, які він дає. Все це робиться заради одного – просто нагнати страх і залякати українців. І що в кінцевому результаті? А пшик, як у воду пернув і все. Ну і чим не Арестович? Що саме інтересне, його просто це все дуже лягає на душу стареньким бабушкам, які плачуть за дешевою ковбасою Радянського Союзу, і ватникам, що кричать «все пропало» і продовжують слиною у роті слухати імперських посіпак, як там їх та латиніна ця, чи як її там, Фейгін, гандони от ці всі різні, тьфу, може вони хочуть знову Медведчука сюди припхати і слухати його побрехеньки? Ну от скажіть, ну, що я не так говорю? Українцям просто треба зрозуміти, цим собакам як брехати, то й тіски не треба. Люди, які думають власною головою, ніколи не поведуться на такі розводи. І ще хочеться вам сказати, робіть висновки, думайте. І наступне, це зазначте, будь ласка, які наразі відносини нашої держави із США, тому що вже багато є інформаційних, так би мовити, вкидів. США. Ну, знаєте, коли читаєш новини деяких так званих опозиційних політиків, часто просто дивуєшся, наскільки вони схожі. От дивуєшся схожості просто їхніх тез з російською пропагандою. Ну от просто як під копірку все. І ті, і інші, що саме інтересно, розказують просто, наскільки в нас проблеми у відносинах із США. Але коли бачиш реальні факти, стає очевидно, що ситуація зовсім інша. От, ну не треба далеко ходити, ви тільки вдумайтеся. Тільки за цей рік США виділили Україні, якщо мені не зміняє пам'ять, майже 61 мільярд доларів. Це величезна сума, яка включає в себе і військову допомогу, економічну підтримку, і багато, дуже багато ще чого іншого. А тепер, якщо взяти і підрахувати всю допомогу, так ви подивіться, Америка надала загальну підтримку, загальну допомогу нам, яка з 22-го року почалася, то ця цифра вже перевалила за 120 мільярдів, по-моєму, доларів, якщо мені не звиняє пам'ять. Цифра може путатися трохи, не обессудьте. Ви представте, якби не було довіри між партнерами Америкою і Україною, хіба б це було можливим таке? Отаку допомогу можливо було б надати Україні, якби не було довіри між партнерами? Я думаю, що ні. Також, думаю, слід врахувати, що ці кошти не просто передаються Україні без жодних умов. Вони є частиною стратегічного партнерства, де кожна сторона, ну, зрозуміло, що чітко має свої зобов'язання. Як без цього? США інвестують в Україну, тому що бачать в ній важливого союзника. Союзника, який третій рік поспіль стримує агресію Росії. І таким чином захищає себе, а також сприяє підтримці стабільності в Європі. Ну, українці ж мужня нація, незламна нація. І вони своєю силою волі довели, що гідні і заслуговують на довіру і допомогу. І ніякі злі язики тут не завадять. Ну не буде, так як оці дивані експерти хочуть. Ну зрозумійте ви ж в кінці до кінців.
В Україні, я вам іще скажу, в свою чергу ці кошти дозволяють дуже сильно зміцнити свою обороноздатність, стабілізувати економіку, реформи проводить необхідні, які в Україні потрібні. Якщо б США не мали довіри до України, до її керівництва, то повірте, не було б такої масштабної допомоги. Просто не було б. Повірте, гроші не виділяються країні, яка не виконує свої зобов'язання або не дотримується домовленостей. Навпаки, така підтримка свідчить про те, що Україна є дуже надійним партнером, який здатний виконувати свої зобов'язання. І більше того скажу, має змогу підтримувати демократичні цінності, що дуже немаловажний фактор. І хочу знову звернути вашу увагу на те, що ви були завжди обережними і дуже уважними до всього, що ви чуєте, читаєте. Говорив і ще раз говорю, довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. От не слухайте оцієї всієї хуйні, що несуть всякі Порошенки, Гончаренки, Тимошенки, Розумкові. Всі тільки піаряться на цьому, просто піаряться. Ви ж бачите, що вони просто повторюють ті ж самі наративи, що російська пропаганда, незважаючи на реальні факти і цифри, незважаючи, що у нас іде війна, третій рік підряд. Так а що їм, по великому рахунку? Вони позичили очі у сірка і брешуть, блядь. Але нічого. Не переживайте, прорвемося. Поборемо всіх, все буде Україна. І наостанок хотілося б, щоб ви порадували своїх однодумців. Тому розкажіть, будь ласка, чи знаєте ви все ж таки про допомогу, яку надала Франція? І розкажіть про неї детальніше. В принципі, я думаю, що це не тільки мені відомо, а вже дуже багато хто знає. І хочу зазначити, що наші ЗСУ, дійсно, наші козаки, це нереальні речі роблять в нерівних умовах. Фактично, не маючи авіації, вели і ведуть сьогодні успішно цю війну. Весь світ дивується, як ми це робимо. Весь світ. Але кожен військовий, кожен, хто хоч трошки розуміється в війні, повинен зрозуміти. Наступ без авіації неможливий. І сьогодні на фоні цієї картини ми маємо просто чудові звістки. Одна із них – це, я б сказав, політичне рішення президента Франції Еммануеля Макрона про виділення нам літаків «Міраж» 2000-5, по-моєму. Неважливо ці цифри. Головне, «Міраж» – це... Щоб ви... Це не той міраж, що ілюзія, а справжня реальність. Більше того, ще 4,5 тисячі наших козаків будуть навчені на цих літаках літати. Плюс будуть французькі інструктори доправлені в Україну для навчання наших військових. Але, зрозуміло, не в регіоні бойових дій. Тепер давайте трошечки об'ясню вам по-простому, що це за літаки. «Міраж» – це, за характеристиками, він подібний до F-16. Це літаки повітря-повітря. Вони допоможуть нам боротися і зменшити обстріли КАБами, ракетами. Це просто прорив. Реально прорив. Поки F-16 до нас дійдуть, всі їх обіцяють, з рук не випускають, то «Міраж» вже в Україні. Ви маєте просто зрозуміти, що одна країна
повторює крок іншої країни. Вспомніть, коли я вам говорив, що перша країна Великобританія допомогла. Скільки зараз їх уже нам допомагає? І якщо президент Франції прийняв таке рішення, це значить і Америка, і інші країни пришвидшать нам поставку літаків також. Макрон, знаєте, він оце зараз як локомотив. Він намагається зрушити думку, та й не тільки думку, позицію лідерів інших країн Європи, щоб просто прискорити допомогу Україні. Ну, звісно, дає гарний приклад для наслідування. Всі розуміють, що без авіації важко оборонятися і просто неможливо наступати. Ну, всі це чудово розуміють. Так що, хто б там що не говорив, а завдяки підтримці наших партнерів, наших друзів, ми зможемо зробити і перше, і друге. Головне – вірити в президента, вірити в Україну, вірити в ЗСУ, і все буде Україна. Слава Україні, слава українській нації і п***ць російській педерації. Слава Україні!